Подій наживо в студії Аліна Ященко. Ми продовжуємо слідкувати за новинами Донбасу. Батькам дітей, що отруїлися в таборі Орлятку на Донеччині, з обласного бюджету компенсують вартість путівок. Нагадаю, з нудотою та високою температурою до лікарень Лиману, Краматорська та Слов'янська 17 липня шпиталізували понад 60 дітей віком від 9 до 16 років. Макароны в печени куриной, а потом жарили сосиски на костре. Детям стало плохо, уже после 9 болела голова, болел живот, я поднялась, вот так вот. Сегодня приехали забирать, это было, конечно, мы пришли, расстелили пледы и начали жарить на каких-то палках скользкие. Мы тогда ее почистили, какая-то слизь была такая, как сопли какие-то. Может, еще первый, второй отряд отравились от чебуреков на вокзале, там беляши вот эти все такое. Или еще от печенки тушеной на ужине. В таборі у селищі Сосновому Лиманського району на ранок вівторка відпочивали 134 дитини. По данному факту открыто уголовное производство по статье 325 Уголовного кодекса Украины. Сейчас на месте работает следственная группа, изымаются документы, образцы продуктов, проводится осмотр помещения, где производилось питание детей. А ответственность предусматривает до 3 лет ограничения свободы. Предварительный диагноз у нас стоит острый гастроэнтероколит. Подозрение идет даже на сальмонеллезную инфекцию, учитывая характер стула, инфекционного токсикоза, рвоты, диарейного синдрома выраженного и общего состояния детей. У большинства состояние детей в состоянии средней тяжести, а у ряда пациентов ближе даже к тяжелому. Директорка припускає розповсюдження ротовірусної інфекції. Ну, нам, как приехала Лиманская санстанция, сказала, что это может быть ротовирусная инфекция. Да, был выход за территорию у них, был у них, спускались они на возле Костровую, был у них, ну, сосиски, все у нас, которое закуплено, было и есть, качество, которое по тендеру. Работа дитячого закладу пока призупинена до выяснения всех обставин, а ці діти поїдуть домой. Але ми потім розглядаємо після обстеження дітей, щоб компенсувати їм відпочинок і направити їх в інший дитячий заклад. Результати перевірки стануть відомі за 3-4 дні. Дводенний футбольний турнір пам'яті загиблих воїнів-десантників пройде у Краматорську. Розпочнеться о 10:45 ранку 19 липня на стадіоні «Авангард» у саду Бернацького. На футбольному полі гратимуть 6 команд десантно-штурмових військ з різних регіонів України. Такі змагання військових проходять вперше за 4 роки бойових дій на сході України. Це представники кожної з бригад десантно-штурмових військ, 25-та повітряно-десантна, 3 десантно-штурмові і 1 аеромобільна бригада. Ці бригади базуються в різних регіонах України, тобто на сході, на заході, на півночі, в центральному регіоні і 81-та тут у Донецькій області, у місті Краматорськ, де саме буде проходити сам турнір. Ми плануємо здійснити приземлення спортсменів-парашутистів з числа особового складу саме десантно-штурмових військ безпосередньо на сам стадіон. Тут буде приземлятися над прапорами України, де перед відкриттям запросимо всіх бігачів, забезпечимо гарним настроєм. За словами Костянтина Татаркіна, у десантно-штурмових військах з початку війни на Донбасі загинули 500 військовослужбовців. Це мобілізовані та контрактники. Із 81-ї бригади загинули 98 бійців. 60 з них віддали життя при обороні Донецького аеропорту з грудня 2014 до січня 2015 року. На цьому в мене все. Більше про події Донбасу вже о 9-й. Бажаю вам яскравих емоцій та мирного неба.